Машина партнер В6804 перешкоджає трамваю. Водій вийшла, переживає. Трамвай першого маршруту не проїде повз неправильно припаркований автомобіль. Затримка в Русі. Не проїде. Стоїть на колії. Неправильно припаркована. ВС6804 на. Я бачу. Номер казати? ВС6804 НА. До центру. По-перше. Хлопці, її можна штовхнути або закинути. 2-3 чоловіка. Ніяк. Або перекинути можна. Хіба? Ну чого, у нас 100 чоловік за одного ідіота. Ідіота, тоді 100 ідіот. Ні, тут треба закинути. Тут треба закинути. О, ще його. Лід. О, прийшов? Ні, то не він. Ні, або він відкатку назад дає, він на рушникові стоїть. Ага. Ага. Він стоїть на рушникові, дай. О, добре, камінь підложіть, камінь, хлопці. Щоб він назад. О, камінь є там, підложіть. Підложіть, бо щоб назад не дав. Камінь підложіть під колесо, щоб відкатку не дав. О, камінь, от. Ні, вона зараз тримає, розшатає. О, камінь там є, підложіть. Вже щось там. Пасажири дружно штовхнули автомобіля. Автомобіля. Що, не дасть відкатку назад, Алло? Чуєш, кажу, відкатку назад він не дасть? Щоб ми зараз не їхали від вібрації, воно не дасть? Ні, ну то дасть, буде винна. То що буде винна? Поїхали. Всі сіли?